Це багатофункціональна система ОКО. Призначена вона для спостереження та коригування артилерії. Ця система дозволяє розгорнутися за 7-12 хвилин і почати роботу. Чим більше таких конструкцій, тим більше захист нашого кордону. Що, поїхали? Ха! Розкручуй. Да. Привіт, друзі! Ми сьогодні в Харківській області проводимо наступний етап випробувань нашого невеличкого подарунка для орків, невеличкої станції наблюдіння за ними і допомоги нашим хлопцям. Ось воно. Це система нагляду, відеонагляду та коректировки артилерії. В місцях, де панує РЕП, ми можемо дати очі нашим хлопцям. Це вежа висотою 20 метрів, на якій стоїть дуже гарна камера, яку нам подарували друзі-волонтери, яка підключається до комп'ютера і може також підключатись до систем зв'язку, інтернет-зв'язку, Wi-Fi зв'язку, а також зв'язку по проводам. Нашою цілею є державні замовлення, передача всіх нароботок для держпідприємств, які зможуть налагодити серійне виробництво і передачу військовим. Особливість нашого виробу в тому, що воно має можливість підніматися на ті висоти, де не піднімаються інші вироби, і має більшу мобільність, ніж інші вироби. Плановано виробництво 5 вишок на місяць силами волонтерів. Є розробки німців, які передані ГУР. Ми взяли усе, проаналізували і зробили дешевше, швидше і трошки якісніше. Ключовим функціоналом цієї вишки є те, що вона є модулем для встановлення багаторізного обладнання. Від відеонагляду до системи радіорозвідки, підсилення сигналу та радіопередачі. Ми для себе поставили мету спростити, покращити і зробити це більш технологічно і більш сучасніше. Коли ми робили цю систему, ми, по-перше, боролися з вагою, боролися з міцністю. Якщо ти зменшуєш вагу, то ти зменшуєш міцність. Ми намагались проаналізувати і зробити щось своє, трішки краще, може десь трішки гірше, але своє і, по-перше, те, що ми можемо виробити в нашій країні. Із закордонних компонентів тут тільки відеонагляд. І все. Все далі робилось самими, своїми руками. Ми вносили зміни надійності, зручності. Давайте не забувати, що армія – це ж все-таки потреба в простоті і швидкій роботі. Крутіть, Юра, крутіть! Ми, закінчив розробку нашого виробу, запропонували усю конструкторську документацію і усі наші розробки іншим підприємствам, які готові виробляти цей виріб для армії, навіть не ставлячи для себе цілі якогось заробітку, бо зараз не той час, щоб заробляти на тому, що допомагає робити погано нашому ворогу. Треба прислухатися до таких невеличких поки що виробників, як ми. Ми передаємо його в військовий підрозділ.
Вони його тестують зі своєї сторони, дають нам фідбек. І коли вони вже бачать, що він працює от в такому вигляді, як ви бачите зараз, так сказати, дворівневий такий зв'язочок, вони просувають цю ініціативу від себе. От. І треба, щоб держава звертала увагу на таких виробників, як ми. Тобто, якщо воно працює на фронті, то його можна замовляти. Десятки підприємств в різних галузях, вони можуть брати на себе такі проекти. І вони будуть працювати. Потрібно пройти 10 кругів аду, щоб щось було. Пошук підприємства, яке вже працює з армією, з Міністерством оборони, яке може вже на своєму примірі запропонувати щось Міноборони, а потім пошук тих, хто захоче це прийняти, розробка технічного завдання, розробка технічних умов і починаючи з нормам прийому військової техніки, перший зразок, потім випробування, потім ще одні випробування, потім передача на військові випробування і так далі. Під час війни, мабуть, потрібно було б трошки змінити підхід до цих рішень. У нас усе, що хочеш, не виробиш. У нас не так дуже розвито машинобудування, у нас не так розвито зв'язки між підприємствами. Більшість підприємств великих, потужних, державних не можуть допомогти таким маленьким підприємствам, бо це все робиться через якісь договори, це дуже важка система домовленостей. Президент в якомусь із інтерв'ю сказав, що ми чекаємо тих, хто зараз там, щоб вони допомогли нам збудувати нову країну. Мабуть, на них потрібно розраховувати. Ну, щоб вони повернулись, для них повинні бути сформовані якісь умови. Патріотизм закінчується там, де ти заходиш в свою хату і дивишся на свій стіл. Є ще підприємства і люди, які можуть це робити. Одна велика проблема – у нас нема заміняємості. На багатьох підприємствах це люди вже похилого віку. І прийде час, коли ми ніким буде замінити. Це системне питання. У нас є, ми можемо, але ми не хочемо. Наші великі підприємства удосконалюють те, що було розроблено 70 років тому. База наша виробнича, вона доволі потужна, і треба трошки дати їм новий напрям. Тому при кожному великому підприємстві на їхній базі потрібно зробити інноваційні відділи. І тоді це запрацює, але виділяти якийсь хоч маленький бюджет для того, щоб вони робили маленькі працерійні вироби, які можна буде тестувати. І якщо один вистрілить, просто буде супер. Дуже велике бажання не тільки перемогти ворога, а зробити так, щоб надалі унеможливлювати його подальший наступ. Багато людей, дуже талановитих в різних галузях, які можуть просто, в них є натхнення, в них є час, в них поки що є якісь залишки грошей, і поки що вони ці ресурси мають, на них треба, необхідно звертати увагу. Може настати такий час, коли все буде триматися і далі на волонтерах і на таких невеличких виробниках, як ми, може настати момент, коли у людей почнуть опускатися руки. І це буде дуже-дуже сумно. Не хочеться до цього допускати. Ніколи не здавайтеся, не опускайте руки, бо якщо ви робите щось потрібне і важливе, воно знайде того, хто його захоче взяти, опробувати і допоможе вам там в фінансовому вопросі або в ідейному вопросі. Ви знаєте, ви от запитали питання, а що потрібно зробити, щоб щось в країні змінилось? Людина, яка займає якусь посаду, люба людина на будь-якому рівні, повинна, по-перше, розуміти, що вона створює щось не тільки для себе, а для поколінь, які будуть за ними. Діти, онуки. Діти повинні зрозуміти, що в якій країні вони хочуть жити. От і все.
Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Гвара Медіа. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.